Шестеро людей сьогодні під стінами Луганської облдержадміністрації вимагали відставки виконуючого обов'язки міністра освіти та науки Сергія Шкарлета. Організатором акції стала молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Подробиці далі. О 10-й годині ранку на площі перед Луганською облдержадміністрацією зібралися люди. У них в руках плакати з написами «Шкарлету ні», «Освіті Шкарлець» та інші. Наша основна мета – показати, що нам не байдуже взагалі доля вищої освіти, доля освіти і науки в Україні, і що ось такі призначення вони можуть вбити весь прогрес, який стався за останні кілька років. За півгодини мітинг, у якому взяли участь шестеро людей, завершився. Натомість у Києві під стінами Кабміну учасники акції влаштували виставу, передяглися у персонажів, схожих на Сергія Шкарлета та екс-очільника Міносвіти часів Януковича Дмитра Табачника. В унітаз, який люди принесли з собою, вони кинули папери і назвали їх плагіатом. Це недопустимо, коли у 2020 році, коли є закон про вищу освіту, коли впроваджуються позитивні реформи, які направлені на покращення нашої освіти, якості її, починають призначати людину, яка є корупціонером, не приховує своїх політичних орієнтирів і, власне, була однією з тих, хто руйнував нашу освіту в 2010 році і яку ми мали тоді відстоювати. Щоб дізнатися ставлення Сергія Шкарлета до сьогоднішніх мітингів, ми зателефонували йому, але очільник Міносвіти сказав, що немає часу розмовляти. Нагадаю, його призначили виконуючим обов'язки міністра освіти та науки на засіданні Кабміну 25 червня. Новини на Суспільному. З-під Кабміну мітингарі пішли до офісу президента. Його представнику люди передали плакати як звернення з вимогою звільнити Сергія Шкарлета.